Тим часом у Києві під стінами Держархбудінспекції активісти теж мітингували. Щоправда, хто ці активісти, не до кінця зрозуміло. Близько 20 переважно літніх жіночок з плакатами та гучномовцем намагались захистити працівників ДАБІ. А от від чого? Послухайте самі. На плакаті все написано. А що ви вимагаєте? А ви що не бачите, що ми стоїмо? Чи брати треба бомбу атомну вже бачить? Бо вже не поможе нічого. Приїдуть в балаклавах, потім будемо балакати. Утім, звідки повинні були з'явитися люди в балаклавах, ці, так би мовити, активісти не розповіли, мовляв, не хочуть розкривати своїх джерел. У нас є інформація, ми общественна організація «Забудова МНІ». Ми створені з цілею остановки нелегальной застройки. И нам поступила информация, что сегодня ДАБІ будут захватывать некие люди в балаклавах. Я ж нагадаю, минулого тижня мешканці Київської області теж виходили на протест. Утім, не захищати ДАБІ, а навпаки. Обурені люди вимагали перевірити діяльність керівника департаменту дозвільної документації Наталії Чекамосової, адже вони певні, що саме ця жінка, керуючись підтримкою згори, дає зелене світло введенню в експлуатацію будівель із порушенням норм ДБН, що в свою чергу може призвести до трагічних наслідків. Тож сьогоднішня акція радше нагадує проплачену спробу посадовиці виправдати свої злодіяння.